Знайти і затримати екс-президента Віктора Януковича та представників його команди. З таким проханням Генпрокуратура України звернулася до Генпрокуратури Росії. Крім самого Януковича, видати просять Миколу Азарова, Віталія Захарченка, Віктора Пшонку та Олександра Якименка. Про це з трибуни Верховної Ради заявив генпрокурор Віталій Ярема. Усіх названих екс-чиновників звинувачують у привласненні та розтраті майна і зловживанні службовим становищем. За словами Яреми, збитки, яких Україні завдав режим Януковича, оцінюють у 100 мільярдів гривень. Частину вкрадених активів виведено за кордон. Розслідується кримінальне провадження за фактами діяльності створення колишнім президентом України Віктором Януковичем злочинної організації. Слідчими зібрано достатньо доказів системного вчинення ним та членами злочинного угрупування тяжких та особливо тяжких злочинів. До складу злочинної організації входили найвищі посадові особи держави, які впродовж 10-14 років перебували на керівних посадах в парламенті, центральних та місцевих органах виконавчої влади, силових відомствах.